Ну що, у нас сьогодні Аврора Огородник, одна, мабуть, із найвідоміших гастроентузіасток і людина, яка досліджує гастрокультуру вже багато років. І сьогодні, власне, про все, що пов'язано з гастро, з гастрокультурою і з розвитком цього напряму, ми і говоритимемо. Я готова. Отже, наша головна тема сьогодні – гастрокультура і все, що пов'язано з цим напрямком. Багато хто з гастроентузіазмом, гастрокультурою, дослідження мається на увазі гастрокультури, асоціює Аврору Огородник. І все, що вона робить, і все, що вона досліджує, очевидно, що це довгий час, і вже є якісь висновки. То от перше, що ми тут за кулісами говорили, то чи взагалі існує гастрокультура в Україні? Так, звичайно, бо вона існує всюди, в будь-якому етносі, народі, країні, теруарі, апеласіоні, області і районі гастрокультура існує. Тому що якщо людина їсть три рази на день, то це вже є гастрокультура. Ну, тобто, то і українська, звичайно, існує, але вона існує в реальності, завжди існувала, але в описаних якихось термінах, дефініціях, звичайно, її поки що можна сказати, що не існує. І саме зараз той час настав, коли ми будемо описувати всі разом ось ці всю термінологію, історію, якісь вже існуючі знання чи заново відкриті, а і створювати нові сенси. А я чому думаю, вона не була описана? Це радянський спадок чи це якісь інші? Звичайно. Ну, по-перше, якщо ви ж знаєте, є такий класний мем, що там борщ існував ще за трипільців і все інше. Ми якось рік тому чи більше з Мар'яною Душар на цей, з цього приводу жартували, що ці такі всі новини ми могли би відносити до такого вигаданого видання «Трипілля Ньюс». Новини, «Вісник Трипілля», «Берегиня Ньюс» і що ще в нас було. Тому що, так, дійсно, і за трипільців все це існувало, але у нас немає, ну, крім посуду, якихось ще рештків археологічних, немає нічого, ніяких звітів. Потім Україна довгий час існувала, і це все не було описано, або все, що було описано, згоріло, розграблено, вивезено. Оце все. Тобто весь це не тільки гастрономічна культура, бо гастрономічна культура, вона ж вплетена в історичні описи, якісь щоденники, звіти, бухгалтерію. Наприклад, один з найвідоміших дослідників гастрономічної культури, професоре Массімо Монтанарі, він дуже відомий історик їжі, він пише книжки, дослідження, викладає в Болонському, здається, університеті, то він свої дослідження щодо всіляких процесів в Європі, пов'язаних з їжею, він аргументує з бухгалтерських книжок, з податкових, з Венеція, Генуя, все, що було портами, він там, наприклад, може написати він або Бродель, ще один історик, як українська, наприклад, пшениця, наприклад, потрапляла до Європи. Це все просто звіти бухгалтерські. То навіть таких документів в Україні практично немає. Все, що ми зараз збираються по крихтам з літературних якихось джерел. Чи хтось це... там, Віляна Костюкович, написала про наше зерно Таганрог, вона, здається, називається, для пасти. Так, це зазвичай такі спогади мандрівників, послів, і це все збирається. Такого, щоб хтось писав, практично немає. Ну і тим більше радянська влада, ну спочатку Російська імперія, потім радянська влада дуже багато зробили для того, щоб зневілювати взагалі існування української культури в цілому, гастрономічної в тому числі, і звести її до такого низового сільського стилю. Тому досі в нас така діхотомія. Одні люди кажуть, це зазвичай такі люди з заходу України, який не був так сильно в Російській імперії, да, так. І з 39-го тільки року в Радянському Союзі, вони голосують за міську їжу, да, за культуру міської їжі. Там та сама Мар'яна Душар, Ігор Лильо це досліджують, і буде зараз нова книга. Вона цитувала 37-го року книжку, це дійсно ще до радянських часів.
Мені здається, це польська авторка. Польська. А в центрі, центральна Україна, правобережна, лівобережна і все, це що? Нам розповідали, що вся наша їжа – це в глечиках, в печі. Всі босоногі дівчата в вишиванках несуть короваї. А як от з сьогоднішньої точки зору, от, сучасного українця, сучасного там чи містян, українця, та, розрізнити от, високу українську кухню, якщо вона взагалі існує, і поки таку що ні. Не існує. І повсякденно, яка можливо? Повсякденно, звичайно, в більшості у нас, знову ж таки, центр, лівий берег, ЛБ. Да. Це все, то, звичайно, найбільші ростки – це із селянської. Бо ми все ж таки ми не наслідуємо своїх пращурів дореволюційних. Да? Ми більше за все діти своїх батьків, і дідусів, бабусі, які існували в парадигмі Радянського Союзу, який вихолостив там все зайве з кухні, залишив нам, що там, український борщ, вареники, ось ці всі плітні, глечики і сільський такий уклад. Тому, а висока звичайно українська кухня, чи, тобто, для того, щоб вона з'явилася, це час, чи це ще якийсь перемог? А навіщо? Ну, просто навіщо? Ну, і що це таке висока українська кухня? Не знаю, Я би голосувала за нову українську кухню, або за сучасну українську кухню. А тоді... І це теж не знов перевиданий сотий раз борщ чи вареники вже з, не знаю, з чим, з банани, гливом, ну, коротше, з усім цим, це навпаки, теж не треба нічого вигадувати. Вся сучасна кухня світу, якщо ми беремо нордиків, Францію, Іспанію, Америку, Австралію, Японію, ну, Японію, можливо, менше, у всіх сучасна кухня, це не ти не прийдеш в необістро у Парижі і не отримаєш там. Наш шеф зробив ще одну варіацію на цибулевий суп, і це там буде якийсь він з еспумами замість цього. Ні, ти отримаєш там дуже класну, дуже сучасну їжу з фокусом, увага, на продукт. Угу. Вся сучасна кухня в будь-якій країні дивиться на продукт і від нього скаче. Бо ти можеш у країни, не знаю, що забрати, да? Свободу, змінити стиль правління чи щось таке. Але якщо тут вирощується ось така бульба або ось таких свиней і роблять з них там сало, м'ясо, і все, ти цього не забереш. Ну, мені так здається. Да. Або саме як ягоди, да? Ну, ви знаєте, що, наприклад, нордична кухня – це дуже великий був фокус і залишається на все, що росте, в тому числі і в лісі. Наприклад, в Нома, це зараз ресторан номер один серед 50, три зірки Мішлен. І я була там 2 роки тому, і на такому меню, яке називається «Forest and Game» – «Ліс і дичина». Дуже класно, просто дуже класно. І була така нагода поговорити із шеф-кухарем, з Рене Редзепі. Я йому сказала, дивись, все це меню ти можеш повторити в Україні. Що він сказав? Ну, типу, ось там, наприклад, Прикарпаття, Карпати, це все є. Бо гриби, дичина. Всі ягоди, лошина, шишки, да, каштан, ну, коротше, все є, ну, ось просто ти береш і повторюєш. Тому продукт, і у Рене там теж немає, це Копенгаген, Данія. Я була перший раз в 12-му році в Номе, він тоді теж був на першому місці серед найкращих ресторанів, але, типу, це його була перша інтерація, зараз Нома 2.0. То тоді у нас було 21 курс, здається, меню, чи скільки там, була одна страва, яка апелювала до якоїсь там традиційної данської страви. Це такий був пончик з рибкою. Угу. Це все. В цьому меню, яке ми їли в 19-му році, і зараз я дивлюсь на всі сторіс, нема нічого, що каже, оце наше таке надбання, то ми переосмислили. Для цього, для переосмислення, для всього, існує інший шлях. Тобто сучасна кухня існує в своєму стилі,
А для цього, для старого, що треба, звичайно, вивчити, дізнатися, описати, запротоколювати, зібрати в якийсь, називається такий напрям culinary heritage, тобто кулінарна спадщина. Да, і це дуже крута історія. Саме там, навколо чи на тому полі цієї кулінарної спадщини лежать усі дослідження, а яка була кухня наших пращурів. Ось такий є документ, ось такий, ось така гіпотеза, ось яка і таке інше. І це треба, щоб люди, які створювали сучасну кухню, вони могли сказати, ага, вони відкривають, по суті, таку біблію української кулінарної спадщини. Що там бурячок? Коли він? Ну, щоб, знаєте, не було цих інсинуацій, як у прекрасного блогера Євгена Клопотенка про те, що борщ привезли, в нього було декілька гіпотез про трипільців, не знаю, чи було, чи ні, а про вікінгів точно було. Щось таке, да, щось таке було. А звідки взагалі взявся борщ? До речі, коли я була в Іспанії, в них в країні баськів цифра 5 – це борщ. В мене було таке. Таке слово, да, та, як борщ 5. І мені здається, мені якось, ну мені так хочеться це притягнути. Тобто 5 інгредієнтів. Завжди є у борщу 5 інгредієнтів. Наприклад, там картопля, капуста, томати, цибуля. Коли не було картоплі, це ще до Колумбові часи. Так, так, так. Ну це 300 років тому борщ варили, але картоплі дійсно не було. І томатів не було. І томатів не було, да. Ну, а буряк додавали, був? Додавали так, додавали буряк. Тому все одно 5. Ну, то звідки взявся борщ в Україні? Про це ви знайдете відповідь у нашій майбутній книзі. А, в майбутнє, тобто це анонс. Клікбейт. Да. Коли і яка, розкажіть, да. Вже робоча ж назва. Ну, це робоча назва така для Фейсбук, All About Borscht, але це просто паблік такий в Фейсбуці, я зробила кілька років тому, щоб просто зберігати там усі посилання. У мене була така щоденна практика, я відкривала Інстаграм, вводила хештег борщ і просто дивилась картинки. І знаходила неймовірні історії з борщу, ну, з Японії, Італії, Австралії, Аргентини, США, звичайно, ну, Канади. Канада і все таке з сиропом, з кленовим. Кленовим сиропом борщ? Так, так. Все можливо, ну, нема ж ніяких кордонів, тільки ми їх встановлюємо, що ось тут на борщ. Ну, історія показує, що до борщу, ну, тобто мапа борщу, по суті, нинішнього його розповсюдження, чи такого розповсюдження на початок 20-го століття, абсолютно співпадає з двома мапами. Перше – це Велике князівство Литовське, да? Тобто від Балтійського моря через Польщу, трошки Білорусі, Україна, Молдова і аж до Кубані, яка була українською, звичайно. І ще є друга мапа, з якою теж все співпадає. Це ареал розселення ашкеназійських євреїв у Східній Європі. Вони теж варили борщ. Да, вони дуже люблять. Вони, до речі, дуже люблять солодкий борщ. Тому кленовий сироп. І вони теж варили. Сироп – це Канада. Ну, там в Польщі чи в Білорусі кленовий. А вони додають цукор, вони додають солоденькі речі, деякі дійсно. Так, ну і так неправильно ставити, вони теж варили наш борщ. Ні, ми всі разом варили, ну і їли це. І чий він? Ну, що точно, він не російський, це абсолютно можна вже казати, ми просто наведемо більше аргументів і всього. Тобто борщ ось такий, як борщ connecting people. Так, так, так. Але абсолютно точно, що до і Російської імперії, і далі по всьому світу він розповсюджувався з наших територій в кілька хвиль. І перша хвиля, можливо, ми можемо так таку гіпотезу закинути вже, це були козачі, гетьманські, напевно, роди, які після знищення Запорізької Січі були переселялись до Санкт-Петербургу.
бо це була еліта, і Єкатерина пропонувала це, бо це була молода кров і все таке інше. І вони переїжджали, звичайно, з усім своїм укладом, з продуктами, з кухарями, з цим. І я думаю, що ось саме де їв Тарас Шевченко борщ в Санкт-Петербурзі, скоріш за все, це був типу син чи онук того борщу, який привезли з Гетьманщини до Санкт-Петербургу до того. І так далі. Наступна, наприклад, дуже велика хвиля – це була переселення українців і росіян після революції. Міграція. Міграція. І таким чином, наприклад, борщ доїхав, доплив, долетів до Китаю. В Китаї. До Шанхаю. Теж... Біла еміграція в Китаї. Були... Віртінський, Харбін. Абсолютно. Харбін, Шанхай. І досі існують ресторації з борщами. З Китаю він так потрапив до Японії. І в Японії борщ випускається в інстант-борщ. І він абсолютно геть інший, бо він вже прийшов з Китаю і там перетерпів всякі ці. Але ось ну, так і він місцевих продуктів. А як його там титрують? Як російський суп? Чи... Звичайно. І є пояснення чому. Тому що він прийшов з російської імперії. Це все. Це не є, це звичайно апропріація, але це не сьогодень, не апропріація сьогоднішнього дня. Тобто російський це як географія, історія, а не як національна приналежність. Абсолютно. Угу. Просто для такого теж розуміння є такі ролики, дуже популярні на Ютубі, називаються «Історія Європи» з там, типу, з 3-го тисячоліття до нашої ери, наприклад, за одну хвилину. І ось там у вас така інтерактивна мапа, на якій з'являються і зникають держави, ну якісь імперії і це все. Просто подивіться, скільки там в наносекундах існує Україна. В нашому розумінні. Це, ну, тобто є існування Київської Русі деякий час. Після того вона зникає, вона спалахує у 18-му році, просто на отак ти бачиш, а потім з'являється лише в 91-му. А весь цей час інший, вона це або частина Польщі, або Російської імперії, або СРСР. І це все. Тому, коли нам кажуть десь там, Боже, вони пишуть там, чи французькі кухарі пишуть, що це борщ а-ля рус. Тому що французькі кухарі в закохані в Російську імперію, не в сучасну Росію, а в Російську імперію, там де балет, не знаю, бали, цар, оце Олександр III і Пушкін, і оце все. Тому треба теж так трошки, ну, але у нас ніхто ще не брався це описати степ-бай-степ, як це відбувалось. Тому всі так просто у всіх шерсть стає дибки, коли десь борщ російський десь написали в Японії. Класно, що вони знають що таке слово борщ. А російський він тому що? Але якщо це все прокомунікувати, ще кілька років всі будуть знати. Речі, Клопотенко, ми його сьогодні згадували, він якось намагався цю історію владнати з борщем, він навіть написав Мішлену, і мені, чесно, відверто кажу, мені було дуже приємно, що Мішлен звернув увагу на те, що вибачився перед Євгеном, перед Україною, що дійсно добре, нема питань. Аврор, два питання в мене. Я не можу не запитати, бо ти досліджуєш зараз про всю історію, ви копаєте дуже з Маріаною Душар. І певно, що Україна вона дійсно дуже різна, бо є і польський період дуже такий великий впливовий. В Галичині. Так, галицька кухня. Тобто на сьогоднішній день, в мене два питання. Скільки регіональних кухонь ви вже більш-менш для себе відмітили, да? І друга така історія, давай про це, а потім повернемося. Галицькою кухнею займається Маріана. Я просто так спостерігаю, мене дуже цікавить ось ця, з одного боку, українська кулінарна спадщина,
тому що це дійсно важлива історія, і я буду рада підтримати, як зможу, власним ентузіазмом чи якось ще всіх, хто це досліджує, і допомогти зібрати це все докупи. Звичайно, Олена Брайченко робить багато чого, щоб дослідити це все. А скільки їх, цих регіональних, з якого боку дивитись? Тобто вони всі перераховані, і вони абсолютно не співпадають з нинішнім розподілом по території. Областях, угу. Да, тому що території були інші. І я думаю, що так воно і залишається в кухнях. Тому немає там Луцької чи Ровенської кухні, mm-hmm. да, але є волинські традиції. Mm-hmm. Немає кухні Хмельницького, да, ну, міста Хмельницьке, але це Поділля. Да, mm-hmm. Або Буковинська кухня Чернівців, вона дуже схожа до кухні Бесарабії, бо в них дуже близькі, близько, вони близько. Зараз вони розподілені кордонами і іншими країнами, але кухня, вона кордонів не знає, і вона так перетікає. Дійсно, по кухні можна відслідити навіть до якого народу ти належав, до якої країни. Там, наприклад, деякі страви готують. Ми ще... Юлія Самбаді, да? Юлія Самбаді, пам'ятаєш? Француженка. Так. Угу. І її чоловік Самбаді, угу. В них був дуже класний вернісаж. Вернісаж, да. І колись ми з ним спілкувались, і у Франції готують блюдо, яке називається кігафарс. Угу. Це мелена гречка, яку варять у воді. І таке ж саме блюдо готують на сході України. Воно називається... Добре. Треба підтягнути. Підтягну. Я потім в титрах напишу, як воно називається. Ну, треба теж розуміти, що всі дослідження спадщини, ну, в більшості своїй, приведуть до, не знаю, як українською сказати, заімствувань. Там ми побачимо запозичень. Ми вже це знаємо. Просто мало хто хоче так це виводити в якусь осмислену частину, тому що голубці це долма, так. Да? Це така кавказько-тюркська історія. Котлети – це німці, німецькі інвазія, така, можливо, через поляків, а можливо і пряма. Наприклад, в Одесі це прямо була дві німецькі колонії існувало ремісників, одна більш така аристократична, буржуазна, інтелігентна, інженерів. А друга – це були робітники-ремісники. І на одеських ринках, в тому числі на привозі, були німці-ковбасники, які саме… Ковбаса, дійсно, це німецька історія. Та, робили цей… Робили м'ясо на фарш, і гамбург, котлета до гамбургера теж з Німеччини, да, якось так привела. Тобто дуже багато запозичень у нас в кухні з різних Азія, вареники, це дамплінги. Вареники Китаю? Так. В усьому світі всі дамплінги родом з Китаю, як і локшина. Напевно. Добре, але розвиток гастрономії, він, якщо говорити про сучасний світ, він багато в чому пов'язаний з розвитком туризму, з промоціями країни. Да? І от, власне, це питання, яке Марина задавала, я б хотіла його трошки уточнити, що коли ти відповідала, що, наприклад, Хмельниччина та Полісся. Ну, ми знаємо... Поділля. Поділля. Да, перепрошую. Ми знаємо про якісь спеціалітети, наприклад, півдня України, Бесарабії. Там це можуть бути спеції, це може бути випічка, яка характерна для плацинда, для болгарських поселень, для грецьких поселень. Да? Ми розуміємо, що в Києві, там, умовно кажучи, котлета по-київськи, хоча вона до київської кухні не має жодного відношення. Сухе варення, наприклад. Та, що є якась історія Західної України, що, наприклад, західна кухня, яку можна скуштувати в Ужгороді, вона дуже відрізняється від того, що можна скуштувати у Львові. Для мене, до речі, було відкриттям, що Закарпатті борщ вони так не дуже особливо і практикують. У них бограч. І коли мої друзі з Закарпаття приїжджають сюди і замовляють в ресторані борщ, я кажу, на що тобі борщ? Спробуй щось інше. Ти не розумієш. У нас дома борщу. Це для нас екзотика. Да, їх розділяють просто гори. Карпати, це, так. Так от, про що я питаю, що, можливо, акцент
акцент на якісь регіональні, навіть не кухні, а страви, спеціалітети, міг би сприяти розвитку і в тому числі туризму. Всі це роблять. Ну, крім нас, по-моєму. Ні-ні-ні, я маю на увазі українців. Часто каталізаторами, да, і ці ініціаторами цього виступають саме ресторатори і шефи, бо вони на острие вогню, і вони це шукають. І у себе хоча б це пропагують. Іноді до них приєднуються чиновники міських всяких штук, тому що вони вже добре відчули, що за це можна собі якусь галочку поставити. Тік, який, ну, наприклад, да, в Борщові. Ми були з Маріаною на цьому фестивалі борщу. В Борщові, це Тернопільська область, це місто, де народився, наприклад, Гніздовський, один з найвідоміших наших графіків український. Він, ну, він поїхав ще після революції, здається, але його роботи, наприклад, висіли у Джона Кеннеді в білому, в овальному кабінеті. Ну, Гніздовський – абсолютний геній. І ми приїздимо на цей фестиваль. Такі натхнені. Зараз ми, таке дізнаємось. А це абсолютно такий пораз зарядки з області прийшла подія. І там все, борщівська вишиванка, їй дуже багато приділяється уваги. Чорна така. Так, чорна по-білому. І ці борщі з кожного стоять такі ядки, знаєш, ці поліетиленові чи як. І там дуже щільно, всі підписані, кожне село, сільрада відрядила від себе жіночок в більшості своїх або там сім'ї, і вони готують. Ну, однаковий він більш-менш, цей борщ був всюди. І кого ти не спитаєш? А може у вас є якийсь спеціальний рецепт, інгредієнт? Вони такі, а ну що там, ну капустка у нас там, бурячок, цибулька, а щось таке спеціальне, такі, спеціальне, спеціальне, любов. І це було просто раз, два, три, чотири, ми такі, ну добре, все, досить. Дякуємо вам за борщ. Давайте спробуємо проінвентаризувати карту України, не очевидні віща, на Київ, на Львів, на Одесу, от, наприклад, для мене в минулому році стало відкриттям, що таке бекмес. Це мовчі. Ти знаєш, що бекмес? Що таке бекмес? Це уварене таке виноградне сусло. Арбузне. Кавун. Значить, Херсонська... А бекмес не тільки. Навіть так. Здається, ну, така, от, Херсонська область. І, до речі, це питання про місцеву кухню. Ми, ну, рік локдауну, ми відпочивали на Херсонщині. Дуже круті враження, реально дуже. Супер. Дуже всім раджу відвідувати Херсонщину, реально. Всю Україну. Ну, звичайно, так, всю Україну, влітку Херсонщину. Так от, ми дізналися, що, ну, вони продавали історично кавуни. І, звичайно, що коли їх транспортували, залишалася якась частина кавунів, яка була вже не дуже красива, але абсолютно нормально, тобто продавати її вже якось не дуже, а споживати абсолютно. І жінки в степу прямо стояли такі великі кам'яні, як ванни, вони виварювали без цукру. Без цукру, бо цукор взагалі сам всередині. Да, просто вони виймали середину з гарячого. Розпалювали на головах. І в цій ванні вони просто мішали, поки воно загустівало. Там, ну, таке щось середнє між вареннями желе, це називається бекмес. Нам просто розповідають, ми кажемо, ну дайте ж спробувати. Ми були наприкінці серпня і кажуть, а вже все, ще вже немає нового, ще нема, старого вже немає. Вже з'їли. Да, вже нема в ресторанах, десь його немає. Але зараз його будуть розливати вже в банки, я думаю, і продавати. Ну, ось давай тобі Хмельниччина. Як вона там називалася історично? Станіслав? Станіслав. Ні, Станіслав – це Івано-Франківськ. Станіслав – це Івано-Франківськ. Охова Хмельниччина як? Забуває. Ну, добре. І саме ресторатори звідти. Там є така ресторація Шпігеля. Такі вони історичну кухню саме цього регіону досліджують. Артем Блаута – шеф, і Володимир Діль – ресторатор. Саме вони мене повезли до Зиньківа. А Зиньків – це старе село, яке відомо, направді, ми тут з вами можемо це не знати, а люди, наприклад, в кабінетах міністрів і Офісу Президента знають, бо
довгі роки зіньківська ковбаса – це був такий делікатес, який привезли, тільки привезли мені справжню, добре, добре. І везли, вона така специфічна, дуже чесникова, дуже крута. В чому специфіка? До випікання обмазувалась кров'ю, і тому вона чорна. Така. І там є, що, який другий продукт – хліб. Величезні такі буханці, такого житнього, ну, може, це там суміш пшениці і жита, вони такі тверді, але супер пасують до чого? До ковбаси. Ну, давайте ще регіони якісь, Марин. Ну, Полтава. Полтава-Галушки. Галушки, ну, але ж вони не ростуть на деревах. Я давним-давно відкрила в Полтаві такий делікатес і возила його всім шефам на подарунок за кордон. Це копчена грушка полтавська. Копчена грушка, да. Так, дійсно, в нас були теж копчені. В Полтаві дуже багато, я не знаю, ви тримали в руках книжку Олі Геркулес, називається «Літні кухні». Summer Kitchen. Я на великий жаль, але дуже з Олею хочу теж інтерв'ю. Да, вона, ну, ось вона там, ви знаєте, да, феномен літніх кухонь, як у всіх там вдома. А в Полтаві завжди стоїть у дворі пічка, і біля пічки ще є така спеціальна сіточка, куди, під яку вигрібають цей, і на яку викладають грушки і коптять. Це дичка, ну, тобто це не якісь там бери чи щось, це там спеціальний маленький невелика, сорт. Я її, наприклад, натирала на такій терці, як трюфель, і показувала усім, що вона як трюфель, бо вона теж, вона така, ну, абсолютно дегідрована, але фантастично ароматна, і такої маленької однієї грушки достатньо, наприклад, на цілий казан там з м'ясом або з овочем, або до борщу. Її додають до борщу, дійсно, до м'яса і варять компоти. Тобто вона така універсальна. Ну, вона типу сушка, але вона, ну, мені подобається вважати її унікальною. Клас, клас. Ну, це дійсно, да, дійсно цікава така історія. Так, ще які ми можемо? Вінниця. Що в нас таке цікаве є в Вінниці? Зараз навіть не пригадаю. Ну, але якщо робити ревізію продуктів, я би починала з того, щоб робити ревізію персоналій. Бо в кожному такому місті є по одному точно або і по декілька гастроентузіастів, ентузіасток, які це все збирають. Наприклад, у Винниці є Олена Павлова, яка дуже давно займається саме кухнею Винниці як міста і території прилеглих. Дуже багато експедицій етнографічних, бо в неї є дотичність саме до наукової бази і етнографії. Вона проводила і зібрала доволі класний такий скоп знань про кухню. Тому, якщо ви щось не знаєте про якийсь регіон, шукайте людину, яка щось знає. Ну, давайте ще один регіон і підемо далі. Марин, що виберемо? Таке неочевидне. Да. Ну, може, схід? Ну, давай. Луганщина, пісня моя. Або Донеччина. Донеччина. Давайте, можна. Да. Сіль. А от, до речі, луганчани і донеччани дуже часто ображаються на те, що коли говорять про них, їх якось об'єднують. Може, окремо щось виділити в Луганщині і в Донеччині? Ну, в Донеччині дуже люблять варити борщ, наприклад, з фасолею. З фасолею? З фасолею без м'яса, так. Да. Це такий постний бір. Ну, це борщ. Так. Це ж теж велика, найважливіша дихотомія. Борщ з фасолею чи без? Борщ з фасолею чи без? Без. А у мене з фасолею. Я перепрошую. Ні, ну це перше. Я варила борщ один раз в житті. Чесно. Як це? Так, в Парижі. Зате в Парижі. Ну, в мене варить за борщ, відповідає мама. Ага. Я ніде практично не їм борщ, тільки коли, ну, треба продегустувати, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається, що там шефи знов перепридумували. Але мами, в мами, не знаю, десятки, сотні борщів завжди різні, і це класно. Добре, тоді переходимо до другої частини розмови. Так, так. Поговоримо про гастрокультуру в повсякденному споживанні. З одного боку, ми завжди критикуємо ту ресторанну культуру, яка є в Україні, нам завжди все не подобається. Водночас, якщо ми багато їздимо, ми розуміємо, що... Люблю.
О, ну, я теж люблю, тому я що... Я теж люблю. Ми тут вже брали до ведуці, але коли ти їздиш куди-небудь, навіть це там може бути Париж або де-інде, і ти порівнюєш рівень сервісу, рівень, ну, скажімо так, продуктів в тому числі, і подачі страв, ну, ти часто робиш все ж таки пас в сторону української кухні. Перепрошую, української ресторанної культури наразі. Але нічого ж не передвіщало. От як воно так сталося, що тут фактично на голому місці за декілька років виникла ресторанна культура, яка, ну, вона реально може бути прикладом для дуже багатьох країн. Ну, про приклад я не дуже згодна в цілому. Ну, давайте поговоримо. Так, да. Тому що в нас є в якийсь момент. Ну, це теж треба розуміти, як все відбувалось. В усьому світі все йде лінійно. Да? Тобто ніяких перерв немає, все еволюціонує там, ну, плюс-мінус за одних тих самих історичних умов. Да. І там великі, ну, да, є війна, ну, там щось якось переформатувалось, і це все. Є депресія, ну, там економічна криза ще якось переформатувалась. У нас на більшості території України з 17-го по 91-й рік це було буквально типу затемнення. Ну, тобто прийшли, порубали весь уклад цінності, продуктові ланцюжки і все інше, і збудували на цьому місці такий симулякр, да, общепіт, громхарч. Те, мені сподобалось, як зараз письменниця одна, яка написала про якраз українську їжу, вона переклала нарешті общепіт на громхарч. Громхарч. Да. І громхарч – це анти-їжа. Да? Ну, щоб ми так розуміли. І все, що Радянський Союз в цьому сегменті зробив, це анти-ресторанна культура, анти-все. І нам на спадок це все дісталось, але в 91-му опять включили світло, ми побачили весь світ, світ не побачив нас, ми побачили світ, і ми побігли. Вчитись. А потім ще швидше побігли, бо ми, чого всі хочуть? Наздогнати. Це теж нормальна еволюція, але нам потрібно було якусь еволюцію пройти за 10, 15 чи 20 років, ту, яку весь світ проходив спокійно, за 70. Да? Тобто, так. По суті, ми наганяємо ціле сторіччя, яке ми не по своїй волі втратили. Тому ми щось пропускаємо, чогось не знаємо, щось у нас якось зовсім по-своєму відбувається. І в нас тому така дуже прикольна саме для нас культура ресторанна, яка в більшості своїй вона нам пропонує таку дуже зрозумілу їжу. Да? У нас таке засилля комфорт фуд. Комфортна їжа італійська, комфортна їжа грузинська, комфортна їжа американська, комфортна українська, комфортна азійська. А весь цей час в Азії, Європі, Америці і де-інде, крім комфортної їжі, розвивалась сучасна кухня, файн-дайнінг, ресторани для дуже багатих людей, там з трьома зірками, де шефи просто чаклують над кожним інгредієнтом. Ми цього всього, крім комфортної їжі, не розуміємо поки що, тому що у нас до цього ще розвиток. Ну, тобто ми трошки перескочили, десь перестрибнули, пропустили, забули. Ну, це ще попереду, можна сказати. Так, абсолютно. Ну, бо це еволюція, її не можна спинити. Ну, типу, нема такого, хто б сказав би, ну, все, у нас тут, як Михайло Парапан міг собі дозволити сказати, що ти тут мрієш про якусь ресторанну критику, у нас тут ринок ще не созрів. Але навіть Міша Парапан не може зупинити стиглість нашого ринку. Ну, тому у нас дуже комфортна для нас кухня. Але, наприклад, коли приїздять професійні журналісти гастрономічні, вони так озираються і вони бачать, типу,
пустиню для себе. Ну, типу, цікаво продукти, цікаво там те, кава класна, пиво, вино цікаво, там один-два шефи, а все інше вони такі, там їх в реберню приводиш, а вони такі, який жах. Чому? А де все інше м'ясо цих свиней? Вони питають. А у нас навіть такого запитання немає. Дійсно, в мене таке запитання. Розумієш? А це перше, що вони мене запитали, я попросила, Боже, можемо ми скоріше звідти піти? Тобто це має бути ще максимально еко, так? Не еко, sustainability. А, окей, sustainability. Ну, типу, а де все інше м'ясо? Тут поряд є... Ні, ну, можливо, в да, іншому ресторані його використовують, яке входить до мережі, до речі, як варіант. Ну, коротше, ось це, ну, вони не, те, що для нас здається таке класне, це все для них це, типу, ну, та це ж і так існує. Може, вони Може, вони бояться конкуренції просто, слухаю, я думаю. Ну, от західні експерти, я розумію, що якщо ми та цей ринок так стрімко розвиватиметься. Світ такий, ну, наприклад, ти знаєш таку країну Словенія? Да, знаю. Не Словаччина, а Словенія. Да? Хто хоче спитати, яка в них національна страва, я не знаю. Ні. Це країна, в якій є мішленівський гід, в якій є ресторани з двома зірками Мішлен, в якій проходив зараз місяць тому один з найбільших фестивалів сучасної кухні, куди приїздили такі шефи, які не завжди приїздять там до Нью-Йорку чи Мілану. Це була ініціатива ресторатора чи це держави? Це була держави і ресторатора. І там, до речі, весь цей кайф драйвить, ну, в більшій мірі, жінка-шеф. Вау. В неї ресторан, який називається «Хіжа Франко». Це Анна Рош. Така дуже-дуже. Вона приїздила, до речі, до Києва на один з конгресів «Фонтегро» кілька років тому. А скільки в Україні жінок-шефів приблизно? Ну, я так сходу тобі п'ять можу назвати. Даша Грасівського я можу назвати. Даша вона ще в Україні? Так, вона працює. Тому що вона в Росії була. Ну, добре, давайте продовжимо про те, що... Я Марину перебила, так. Щось хотіла спитати про останній пост. Ну, бо ми вже дуже далеко відійшли. Нічого, повертаємося. Я про комфортний фуд і про їжу, яка вражає. Тобто, коли ти... В тебе був пост про дівчину, яка написала непоганим язиком враження після відвідування ресторану. Угу. Де вона потрапила у мішленівський заклад. І не зрозуміла взагалі. Це просто така гаряча історія останніх днів не з нашої країни. Угу. Так, да. Американська блогерка, але не треба плутати з українськими блогерками чи блогерами. Вона веде блог, який відмічено там «Нью-Йорк Таймс», там ще якимось... Визнана блогерка. Визнана, там. Абсолютно, бо блогерство в Америці, воно теж... Це про комфорт-фуд. Воно теж вже, типу, структуроване, в них є свої премії, і там оцінюють їх професіонали. Да? Ну, це теж важливо. І вона... мандрівниця, і разом з чоловіком, з компанією, вони мандрували Італією, зарезервували мішленівський заклад, прийшли туди, але вони не очікували. Там була, по-перше, авангардна їжа, по-друге, вони взяли тейстінг-меню, а не просто замовили по такому звичайному меню а-ля карт. І вони потрапили, вони в ному потрапили, напевно, в них були б ті той самий відгук. Тобто вона з усією своєю експресією талановито написала абсолютно дурацький відгук на цей ресторан. Розгромний чи дурацький? Розгромний, да. Він розгромний, але він недоречний. Це як... запустіть американців в якусь італійську тратурію, середньостатистичну. Звичайно, вони скажуть, що там не смачно, бо там нема бургерів. Ну, це зрозуміло. Ні, так вона навпаки, вона в цьому ресторані, вона чекала, що вони всі чекали, коли їм принесуть велику тарілку з пастою. Так, може, вони просто не в той ресторан потрапили. Так. І всі коментували. Але про це вже написав Ітер, про це написав Вашингтон Пост. Про це написали всі. І тепер, ось сьогодні я зранку, я відкриваю якраз гастрономічних журналісток, а вони постять свій погляд. Типу, а ми взагалі возмущені тим, що рев'ю якоїсь блогерки порівнюють з професійною гастрономічною журналістикою. Прекратіте. Кажуть вони Вашингтон Пост.
Ну і це правда. Вони кажуть, ну типу, вона не знає, що таке файдайнінг. Навіщо? Вона пише свій відгук, це такий, як TripAdvisor, а ви кажете, це професійне рев'ю. Ну так воно ніхера це не професійне. Воно так і є. Це насправді стосується багатьох блогерів, чи вони американські, чи вони українські. Так, ну що, йдемо далі. Да. От щодо гастрокультури, знову ж таки, повертаючись до прикладу, тут гастро, а є елемент культури. От коли ми приїжджаємо там, в Париж, в Рим, в Мілан, в Прагу, будь-де за кордон, та навіть там, в Варшаву чи у Краків. Та. Дуже гастрономічне місто. Бачимо багато літніх людей, які сидять в кафе, п'ють просто каву, або там келих вина, або ну, вони якось вони ведуть активне соціальне життя. І от ми завжди пишемо великі пости, тому чому у нас в ресторани не ходять наші пенсіонери. Звичайно, що це пов'язано з економічною ситуацією. Так. Звичайно. Так. Але, як на мене, є такий очевидний момент традиції. Тому що, наприклад, там наші батьки ходили в ресторан ну, або на свадьбу, або на похорон когось проводити, да? Або там, на день народу. Тобто це була подія. Зараз це починає змінюватися поступово, особливо в великих містах, так. коли бістро, ресторанчики, кафешки, вони є просто місцем, де люди харчуються щодня. Для того, щоб це змінилося, потрібно просто, щоб покоління змінилося, чи це якісь інші передумови, чи, можливо, це взагалі не наш шлях, і ресторани дійсно потрібно залишати на якусь особливу життєву. Ну, по-перше, це, ми ніяк на це вплинути не можемо, це такий розвиток індустрії, капіталізму, суспільства і таке інше. Просто пригадай, так, умовно, як виглядала твоя бабуся чи прабабуся? Твоя, моя. Ну, там. Моя бабуся, 82 роки, після онкологічної операції на другий день сказала, Ксенечка, мені би устриць. Моя хороша. А діло було в Рігі. І я на другий кінець Ріги їздила за устрицями, бо ж так, як оказалось, в столиці Латвії купити устриці практично, ну, от, ну, достатньо складно. Тобто, це не Гудвайн, в який ти можеш заїхати і взяти її устриці. Так що у мене з прабабушкою, це моя бабушка. Так у нас все хорошо. Да. У нас все отлично, я ж про те й говорю. Але такі умовні, да, бабусь чи прабабусь, і все одно ми дійдемо до бабусі в селі. Да, яка так. взагалі не знає ані що це таке, так. ресторану, ані цього. Свіжий приклад, ми їздили на кілька днів в Косів, в такий класний, дуже такий, як це, cute and nice, heartly place. І нас зустрічав син власників на такому величезному джипі, возив нас по Косіву, все показував, класний клас. Чувак. У нього, ну, там у них теж все чудово, і ми йому кажемо, ну, що тут у вас з ресторанами? Типу, куди тут ходять? А він каже, а я не знаю, я ніколи в житті не був в ресторані. От так, да. От так. А і нас? Ми насправді живемо в такій умовній бульбашці. В нашому світі люди ходять, харчуються в ресторані кожного дня, але це не так. Ну, от я про це і питаю. Да, і, наприклад, з тих роздумів, які у мене було, що може сприяти вибуху ресторанної культури, чи взагалі, ну, тобто, харчуванню за межами квартири, да, чи дома. Да. Це відстань від дома до роботи. Чим вона більше, тим більше шансів, що біля роботи будуть харчувати. Доступне. Тобто це неможливо в таких маленьких місцях, як там, не знаю, Бердичев, Славське, чи що. Ну, Славське ми не беремо, це курорт. Ну, тобто культура маленьких. Якщо ти можеш з роботи до, ну, на обід пройти пішки або проїхати дві зупинки на маршрутці, ніхіра у тебе в цьому місті ресторанного, ну, за виключенням, знову ж таки, курортів. Друге, розірваність родин. Якщо в тебе родина живе два покоління разом, або три, як у нас часто живуть, ніякого ресторанного вибуху ця родина вкладу, ну, внесок в цей ресторанний вибух не зробить. Бо там буде стояти бабця чи мама отака і каже, де це ви зібрались? Для кого я це приготувала? Хто це буде їсти? Куди ви гроші понесли? Ось така є постать, яка стоїть на цим. Третя історія, ну, це завжди студентство. Бо вони є драйверами такої ресторанної культури. І як тільки ви побачите, що в місті будується багато смарт-квартир,
з маленькими кухнями, на яку не запросиш ані велику компанію друзів, або не приготуєш там щось велике. Чекай там ресторанного вибуху. Тому що смарт-квартир, клас, да. Так. Це як тільки в Парижі ніхто, чому всі їдять в Парижі в ресторанах, і в кафе, бістро, неважливо. Квартири настільки маленькі, якщо ти тільки не буржуа в третьому, десятому, п'ятнадцятому якомусь поколінні, то в тебе зазвичай ця, ну, на кухні в тебе 2,5 квадратних метри, одна комфорка, щоб зварити каву чи підігріти, ну, щось розігріти. І побігти. Тому всі снідають поза квартирою. Всі зустрічаються з друзями десь, тому що неможливо запросити всіх до себе. Те саме в Лондоні, те саме в Нью-Йорку, те саме у всіх великих містах. Так. Ну, ще один такий момент – це освіта. Угу. Для того, так, щоб розвиватися. Ну, давай, щоб я не вже налізла. Ні, ну, я зараз поки завідусь. Так, дійсно, освіта – це, ну, таке, мені здається… Освіта яка? Гастрономічна? Так, гастрономічна освіта для кухарів. І навіть для, ми з тобою говорили про те, що якщо, наприклад, кухар класний, він дуже багато має вкласти в освіту свою, тому що це треба і попоїздити, і поїсти, і може десь дійсно в якусь школу таку собі купити. Курси, так. Хто їздив в Таїланд, то знає, що чи в Іспанію завжди якісь на годинку, на дві всі вириваються на або майстер-клас паелі, або в Таїланді навчись готувати паттай, том'ями і все. Тобто, якщо в тебе дуже нема великих грошей, ти можеш просто вчитись біля когось, правильно? Це перший такий шлях. У нас всі вчаться зараз по Інстаграму. Ні, ну якщо серйозно, дивись. Я говорю на фоні, де чисто у нас всі зараз. Я тайм-коди записую. Ну це просто, ну треба тільки навіть, ну, такі дуже, які подають надії шефи, це все, а ти приходиш, дивишся на страву і знаєш, звідки... З якого інстаграму вона взялася. Ну, якщо серйозно, тобто раніше у нас на кухарів, взагалі на всіх тих людей, які пов'язані з кухнею в промислових, скажімо так, масштабах, навчалися в ПТУ. І зараз так і продовжують навчатись. І раніше, давай говорити відверто, це не було надто престижно. Взагалі, за радянського... І зараз не надто престижно. Нічого не змінилось. Але вже зараз є Інстаграм, який це популяризує. Чому? От якщо, грубо кажучи, твоя, ну не твоя добре, твоя дитина може навпаки буде до цього. Він музикою займається. Ну якщо пересічна дитина скаже своїм родичам, що я хочу стати кухарем, дитині скаже, що дурна, ти будеш тарілки мити до кінця життя. Піди краще на менеджера повчись. Взагалі не зрозуміло про що, або там на туриста, як зараз люблять, да? Чому от цього не... Прокурори підеш. Ну, це, ні, ну, це вже кар'єра, як і судді. Туди тільки прокурорські діти. Да. Якою має бути з академічної точки зору освіта для людей, які пов'язані з цим гастронапрямком, які розвивають його, які... Добре. Давайте такий стейтмент. Нам ця освіта поки що не світить. Ну, найближчі, ну, думаю, 5 років навіть не почнеться ніякий рух в цю сторону. Да. Бо, ну, це треба будувати як, ну, академію, чи інститут, чи щось ще. Звісно, що треба реформувати і ПТУ, але це така громада, на мені здається, ні в кого не вистачить на це ані сил, ані грошей. Можливо, ми там мріємо про прихід якогось месії, і це ні Клопотенко, і ні дружина президента, на жаль. Але хтось прийде, як прийшов хтось і зробив УКУ, да? Або Києво-Могилянську академію. Хтось ось такого масштабу особистість прийде і переробить і таку нашу кулінарну історію. І теж не, я завжди кажу, не треба нічого вигадувати, чесно. Є приклад нордичних країн, які останні 10 років, Фінляндія, Данія, Швеція і Норвегія, 4 країни, які займають п'єдестали в Бокюздор. Золотий Бокюз – це найвища гастрономічна, як це, подія,
конкурс, да? Ну, типу вишак, вишін, це Оскар. Дор та золотої. Дор, Бокюз Дор, да, золотий Бокюз, це, ну, типу, класичне французьке, але для всього світу це нагорода там, це визнання майстерності шефа. Не французи того року один раз зайняли або перше, або друге місце, але це було вперше за 10 років. Нордіки. Чому? Тому що в них пройшла державна реформа освіти кулінарної. Наприклад, в Фінляндії всі діти, і хлопчики, і дівчата на уроках праці готують. В них є окрема освіта про нутриціологію для, і для батьків, і для дітей. За цим всім слідом. І вже на, до 14 років вже видно, хто з дітей, чи хлопчик, чи дівчинка, мають хист до готування. І тоді їм пропонують перейти офігенне на світовому рівні, обладнане вже ПТУ, де будуть готувати професіоналів. І вони вже спілкуються з найкращими шефами, стажуються у них, ці шефи в них викладають, вони їздять по світу, здобувають для країни золотих, срібних, бронзових бокюзів і таке інше. І готують супер їжу. Наступні 10 років, я думаю, нордіки теж будуть на першій нордіки, позиції. Нордіки, азіати. Да. Це держава дає гроші на це все, правильно? Абсолютно. Так. Азіати, тому що в Азії їжа – це такий повний обсешн. Всі люблять їжу, їжу їдять всюди. Я не знаю, ти коли приїздиш до Сінгапуру або до Бангкоку, ти весь час бачиш тільки їжу. Ну, тому що її і там всюди не готують вдома? Ні, не готують. Там не готують. Тому що теж дуже маленьке. Хтось взагалі, крім нас, вдома готує, ну, крім слов'ян, скажімо так? Ні, звичайно. Італійці. Поляки, італійці. Ні, ну, поляки... Мамочка італійська. Куди паста моя лучше всіх? Наші північні сусіди. Ну, це зрозуміло, я кажу, окрім слов'ян. Аврора, питання таке. Якою ти бачиш гастрокультуру України через 10 років? Ну, я такий не дуже класний футуролог. І я не Касандра точно, щоб таке майбутнє. Але я точно знаю, що буде зростати кількість шефів, які будуть власниками закладів, а не так, як зараз, що є ресторатор. І шефи до нього приходять, уходять і таке інше. Будуть, ось як в Одесі, наприклад, є дві дівчини. Ангелови. Ні. Є Ніка Лозовська і є Саша Стукальська. Це дві шефині, які навчались в Парижі в Ферранді. Це найвища школа гастрономії. І обидві є власницями і шефинями своїх власних закладів. Це перфектно. Це такі сучасні бістро, дуже класні. І, наприклад, теж в Одесі Олександр Йорс так само сучасно. І таких прикладів, бо вони надихаючі, про них вже більше починають писати, і більше людей зможуть зрозуміти, що не треба вкладати 100 тисяч або мільйон доларів в стіни. І ремонт. Це все, в ремонт, що можна готувати просто класну їжу в дирі в стіні, по суті, і кайфувати, мати собі на щось, і давати людям класну їжу. Це точно. Думаю, що з'являться в Україні все більше різних національних кухонь, і це теж такі будуть маленькі заклади. Типу Галицька, там ще якась, і пішло-поїхало. Я більше про національні, типу тайська, в'єтнамська, марокканська, і ще більше, тому що це теж це такий тренд. Мексиканська нарешті з'явиться і займе своє місце. Перуанська, бо це світовий тренд. Ти не можеш закрити кордони і сказати, що так не буде. Вони не будуть такими, як істмен величезними, але вони будуть маленькими і будуть мати своїх гостей і шанувальників. Це так. Клас. Дякую.